тактичні заняття, вміння виживати у природних умовах, правила надання першої медичної допомоги, техніка проведення розвідки, вечірні гутірки та нічні алярми. Цьогоріч у Грабівці у 8 пройшов військово-патріотичний оздоровчий табір «Чорний ліс» імені Степана Бандери. Програма табору органічно поєднує активний відпочинок з патріотичним вишколом, даючи учасникам можливість краще пізнати себе і знайти нових друзів. Що стосується програми даного таборування, так вона розрахована на те, щоб ознайомити з історією рідного краю, з повстанчими рухами, які відбувалися саме в районі селі Грабівка в Чорному лісі. Цьогоріч нас програма таборування складається з 4 основних частин. Це створення організації українських націоналістів, розвиток подій 40-х років, воєнний період після Другої світової війни, тобто останні бої, останні Криївки, і відповідно вже після 50-х-60-х років, це вже у нас виходить четвертий період, це робота УПА ОУН за межами України і співпраця з іншими побратимськими організаціями за кордоном. Учасників табору, зокрема, вчать основним правилам поводження зі зброєю, адже організатори вважають, Україні знищена цілісна система військово-патріотичного виховання у школах. Працювати із підлітками нелегко, адже потрібно адаптувати виховні програми для їхнього сприйняття. Цей табір покликаний диванну молодь підняти і навчити справді дивитися реально на речі такі, як вони є. Зокрема, це виховання, дисципліна. Оскільки зараз йде насадження різних ідеологій, зокрема, наша молодь, як ви знаєте, почерпає знання в інтернеті, і от молодий рух уже неодноразово організовує цей табір спільно із іншими молодіжними організаціями, щоб все ж таки молодь просиналася. Молодь йшла до своєї мети, мала якісь цілі і завдання. Звичайно, так буває важко, тому що молодь різна. Але правильна дисципліна і, відповідно, вміння згуртувати людей навколо себе допомагає нам в роботі. Організаторами табору цього року виступили ряд калузьких молодіжних громадських організацій – «Молодий народний рух», «Спілка української молоді», «Права молодь» та краєзнавчо-туристичний спортивний центр «Аркан Стихій». Інструкторами та тренерами для таборовиків були громадські активісти, бійці АТО, ветерани підрозділів спеціального призначення. Можеш зупинити? Палець вверх. Оглянув. Оглядаєш територію навколо тебе. А ви з кожним свій сектор? Ніс. Чи нема розтяжок якихось? Ти оглядаєш. Те, що ні, другий не дивиться направо. І сектор тільки лівий дій. Девушка побила. Понятно. Колодязем сховаєшся, це бетон, не все, нічого не проб'є. Хіба би бронебойний патрон 12,7 калібру. Лежи, тікай, бо ти не ворог. Тепер, що робимо? Всі побачили? Фінансування табору відбулося за рахунок міського бюджету та силами організаторів. Прийняв Калиський виконком рішення для того, щоб виділити на дану програму кошти, за що ми вдячні, що вони нам допомогли, підтримали, бо розуміють самі, що це потрібно робити. Ну, а все решта – це вже ми своїми силами дозбирували, що було, що нам не вистачало.